Сбивают, ебаный урод, блядь. Сбивают, нахуй. Это российские вертолеты, что ли? Ну, дивись, блядь. Хуяк, сбил одного, упал, блядь. Ты упал? Да, вон, блядь. Вы представляете, ребятка, что творится? Смотрим отсюда, ладно. Они едут на работу. Вон, блядь, уже дым загорелся, нахуй. Хуярит, блядь. Ребята, это российские чи не, блядь? Щось не видно. Без всяких, нахуй. Не без всяких опізнавальних знаків. Нічого не видно, блядь. Ну, один, блядь, впав точно, да? Да. Ребята зверху хуярят, вон стоять, не хуярять. Вон що, пішов один, блядь, туди. Значить, це російські, дійсно. Що да. Ми далі робимо? Низько йду, їдемо на роботу. Ребята хуярили оттуда зверху, блядь, стояли. Що вони тут, блядь? Ребята, ну ви извините, туди їхати, блядь, я хуйо знаю. Бля, вони розкидають. Вони їбанувся. Да, це російські, блядь. Це російські, блядь, вертольоти. Що нам їхати, блядь? Низько йдуть. А звідки ж ми зайшли? З Чернігова, блядь. З Чернігова, так. Ребята, давайте десь нахуй ми станемо не серед дороги, блядь. Ні, ну зараз вам останній проходить. Інформацію, так. Хуй його знає. На Гостомель пішли. І теплові ловушки викидають. Так, да, теплові ловушки, це по-любому вони російські. По-любому. Дивіться, хуярить, хуярить, хуярить оттуда. Ребят, давайте, блядь, станемо нахуй, щоб нас давай, не бачили. Давай, під а то ви так, блядь, не стали, блядь, серед дороги, нахуй, що, блядь, нахуй, блядь.